День добрый, відзові. Називаємо ще В'ячеслав Заруцький, кедич служив в армії російській в латах 11-х, 12-х, 12-х. І зараз єстем в Польщі, чекам на охорону міжнародову. І на тим каналі оглядаємо і пробуємо, дегустуємо все, що на темат військової рації живнощової. І є ще трохи, може бути, щось іншого. Дішай, в нас тем, в прошлом фільміки пробували ми з вами військової рації живнощової польської армії, армії польської, а дішай бендеми спробувач, бенто спробував рація живнощова німецька. Бардзо дуже і одразу мінус, але не б'єм. Ну то єдин така, єдин зестав, в середку которого три зестави. Хиба, не в який спосіб. Але спробуємо і отважимо. Зачинаємо. Угу. Німецька. Одразу. О. В середку. О. То в такий спосіб вигляда. В середку того. А, одразу мами. Що то? То вегетаріанська. Німецька рація живнощова вегетаріанська. Ну добре, то перша. Йдемо далі. То другий. То другий. Тут написано, як то все діло. Інструкція. І останнє, ще тут вегетаріань. То есть, то только breakfast, а то вегетариан. Два. Еще мамы. Ружный тут iced tea. Бардзо дуже ружный жечий. Ну, теж спробуем это сотого. И survival ration. Вау. В такие, не в'єм, что то есть, но вакуумная упаковка. Вон, в такий спосіб все вшистко вигляда. Тут написано, що то є emergency food. Ну, добре. І ту. Очевидно, то панзервафлі, хіба галети звикли. Добре, отважимо тара... Що то є? Що то? Забачте, забачайте. То є... Пепш? Не знаю, горчица, не вем, что то. Еще цош. Куркума. Что то за кухашка якийсь должен. Каждый жовнеш, як то повинен меч своего власного кухажа. Что то и забач. Это что то есть? Суль? 1, 2, 3, 4. Вау! Вау! Паприка, так. Отважимо это по-перше. С того и начинаем. Брелок. Такой. З ключами ходиш. І в який спосіб можемо того отвожити? А я не в'єм. Як лего. Вау. Дивне. Ох, уж, те немці. Добре, йдемо далі. Тут маємо Якобс. 1, 2, 3, 4. Кофе Якобс. Далее. А? Кава, так. Тут креме лайф. Сугар фри. То хиба... Zero цукру. Ну а что то есть? Это цукерка без цукру. Цукерка без цукру. Ну не вем. Хиба может гума якиш, не вем.
Далее идем мы. О, 4 хер... А, 3 хербатки. Не-не, 4, 4. Не, 3. 3 хербаты. 3 цукера. И шестко. Еще одна гума. Что там? Мало же он не же. И тута еще не вьем. Якишь тут инструкция. Вильен дан фюр ихрен ин кауф. Ши хабен зихр фур е хог. Что-то там. Еще и Стефан Детрих. Роспись. Подпись. И в środку еще мамы такие Mountain Dew. Лимонада. Ice tea. Чекаво. Та, вот то чекаво. Цуш, зачинаме с ктурего. Зачинаме от шнядання. Цо мамы в тим шнядані. Естеш ми, наприклад, німецьким жовніжем. Цо? Тут в такий способ? Мюсли? А то, что, то на припадок, если, например, российцы же не же заатакуют немецких, отшимали того снедания. И попросту, о, тут для нас теж. Ну, добро. Тут написано, что те мюсли можем мы уживать, например, тут написано, мюсли овоцовые пелножерністе. И можем мы того уживать с зимной водой. Ну, спробуем, как то можем уживать с зимной водой. Є там попросту шикований. Тим же тут дуже дуже всіх тим речі треба. Ой, як то ще. Ой, як то бенджі. Як то. Ой-ой-ой. Нормально? Ще чуть-чуть. Ще трохи. 6 сантиметрів. 6. О! Добра. А чим єсть? От. Немцы, еще раз, в який способ треба то есть? Ну, добра. Добра, польская помощь. Мамы польская рация жовнежа, и тутай мамы того. Но то с польски, с польской рации. Польская завше помощь. Если немец хочет что-то там поесть себе на поле, то треба, чтобы обок был жовнеж польский. Естем попросту шокованный. Ну, добра. Спробуем и то, не знаю, как то... А там нужно подождать. Стрезать. Там нужно як... подождать 5-10 минут. Мой оператор поведет, что треба почекать трохи. 5-10 минут. Ну, добра. Чекаме на то. И одразу... я не знаю, то хиба снедание, то обед, так? Обед мамы рогу з грибов лесных з макаронами. Ну, в такий спосіб то все вигляда. Добре. Тутай мами воду. Горонцу. А, ми ще херов закрили. Чекаме на тен. Не в'єм на то, на тен брекфаст, на то снядання. Тутай написано, що можемо уживати зимної води. Уживали ж ми ту зимної води в ти мюслі. А ту спробуємо рагу. Рагу з рогу з грибов лісних з макаронем. Добра. Тутай мами води горонца. Здобили ж ми юж. І... Ух-ух-ух. Ну і одразу хіба можемо ще єдного останнього того. Вот того. Огородове різотто важивне. Тутай мами такого. Ну, барзо теж дуже ту... так, цо? Іще ту уживаємо тей води горонце. Ой, ну, немці, барзо трудно з вами. Щоб уживати снідання, щоб приготувати то снідання, обід і колаці, треба дуже дуже води горонці. І ще трохи горонці води. Замикаємо то і чекаємо. Зараз спробуємо той мюслі, який вже є приготований. Спробуємо мюслі.
Млеко треба для того. Не хотел бы быть немецким жовнежем. Овоцы. Нема тут жадных овоцов. Нема смаку овоцов. Дрот завидзовья. Как то можливо? Только ожехи. Смак ожеха трохи. Если бы был, ну не, в армии тоже не смаковал бы войску, если будешь где-нибудь на поле, в лесу, не. Два на десять. Сейчас мамы тен рагу с грибово-лесных лесных с макаронами. Так, добра. И сейчас еще панзервафля, немецкая панзервафля. А, як звикла печенька. И отложим этого. Тут я уж шестко горонцо. Как смакует? Ну, спробуем. А, можем мы... Одразу... Добре. Вот то добре. Такие... Дивный смак. Но то трохи лепее, так, как горонцо. Але, чтобы шестко здобыть этого огниска, фу. Бардзо дуже треба часу, і, очевидно, не можете, наприклад, где-нибудь там, где, як то, під землю того приготовить. Наприклад, польське їдзення можеш приготовить, не вім, там, в окопах, не вім, як то по-польську, або в землянці, а ту треба вийти на зевнуч, розпалити огнисько і там все зробить. Але здобути якісь там таблетки такі, щоб підпалити, запалити того і... Уживать в тим, не вім там, в півниці, так? Ну, жеби на жевнець не їсть. Бо їсти ж жовнежем, так? Але то як зупа. І, наприклад, в польському рації жіночовій, в польській рації жіночовій, не змогли ж ми знали нічого такого, як зупа, так? А ту мами, і смакує, ну... Сядем на 10. А покажи. Хиба... Вот так. Хиба можем еще уживать... Тут мамы такого... Брелочка. И уживать треба сули, бо... Немцы... Добро, спробуем. Як то працює, як то джава. Воу, дуже дуже, але... Зараз... Так, от зараз. Як треба. Бракувало мені то в польській рації живнощовій, але тільки того. Остатнє, що мами в тим... Шмігловці військові тут теж. Останнє, що було в тій рації живнощовій, в німецькій, дуже не подобало мені ще, але теж бракувало мені в польській рації живнощовій того. Тільки того. Того маутіндзю, не вім, там, лимонада. Добре, ідемо далі. То був обід. Ту мами колаці. Колаці у назві «Оградове різотто важиве». Важивне. Добра. Вигляда то в такий спосіб. Ну, теж, от ту не треба жодної солі і ще щось, бо тут ай все в порядку з тим. І теж смакує дуже смачно. Добра теж. Ну, очевидно, то вегетаріанське. Не в'єм. Хиба для вегетаріанців то найлепше їдзення. Але ще не в'єм докладне, що то є, але в такий спосіб. Воу! Фу! То парафін чи що? Це,
то мел. Трохи сладко. То як мел, не вім, тут я тумачено як то. Як сладкий мел. Дуже дивно, перший раз. Я не в'єм. Не в'єм, це вікторіанський жовнежик. Як то можливо єсть? Не в'єм. Але дивно. Цуж, континуємо. І зараз iced tea. Спробуємо, що то за iced tea і що то ще за от такого фрут. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Німці дуже цікаві. Так, тут iced tea мами. Мам такого малого кубка и туда. Не знаю, хиба то очень дуже. Але єстеш, наприклад, коли ти єстеш жовнежем, то всичко треба дуже, бо дуже дуже всього такого фізичного. Але не маємо тут жодної ушки. Ложки нема. І то найвенший мінус до для тей раці живнощовий. Там човги. Бардзо дуже тих човгов. Добра, спробуємо. Треба дуже води, але бардзо, бардзо, бардзо смачно. 10 на 10. Малий кубок для того цілого той паки того зестава. Спробуємо того. То Ердбіре страубере. Якось там, не вім, гума, ще щось. Ну, спробуємо. Що то є? Наприклад, по всім тим їдзенням. Ага, то цукерка. Цукерка. Виглядає в такий спосіб. Цукерка дуже припомінна мені ще тен. Як то називав? Малібу. Такі конфетки. Цукерки. Малібу. Єдин-єдин. Бардзо. В ласі, в полі, десь є ще. То бардзо-бардзо-бардзо. Така смачна, сладка цукерка, але не бардзо сладка. Нормально. 10 на 10. Цуж. То була німецька рація живнощова для вегетаріанців. Цікаво, дуже цікаво. Нігде в житті не пробував того, що спробував дещай. Але для мене то польська рація живнощова то номер один. Очевидно, російська рація живнощова не стоїть обох тих двох. Але німецька рація живнощова для вегетаріанців не подобаємо ще. Наступний фільмик будемо оглядати рацію живнощову МРЄ армії американської. І так само хоче ще знайти, але вже знайшов, рацію живнощову ЧВК «Вагнер». І так само знайшов рацію живнощову російської армії. Якщо все буде в порядку з висвітленням тих фільмів на тим каналі і відзові вам подобається то все, то континуємо і спробуємо рацію живнощова від ЧВК «Вагнер». Дякую дуже і до відзвання всім. І одразу укахана рубрика.
можеш, якщо хочеш жрати всичко. Єстем попросту шикаманним тим їдженням.